Вулиці з ошатними будиночками, ідеальні дороги, а ще гарна робота та якісна освіта для дітей. Певне, так виглядає мрія, за якою мільйони людей з різних куточків світу щороку вирушають в Сполучені Штати. Натомість потрапляють у шахрайські махінації. Мова йде про отримання так званої грін-карти – дозволу на проживання та роботу в США. Нам самим дуже важко зрозуміти, чому люди саме звертаються до шахраїв. Я думаю, мотиви у всіх різні. Деякі дійсно дуже довірливі. Ну, якщо там хтось до когось підбіг на вулиці і дуже наполягає на тому, що давайте ми вас зареєструємо. Люди просто, може, не знають, що робити і дійсно дають інформацію про себе. А хтось це робить навмисно. Просто люди думають, що самі вони не зможуть це зробити, а агентство їм якось допоможе і, може, в них є більше шансів. Але це ж, звичайно, неправда. Пані Інна запевняє, якщо будь-яке візове агентство пропонує вам підтримку в отриманні зеленої карти, готуйтесь викласти з кишені тисячі доларів за те, що могли б отримати безкоштовно. Грін-карт – цілковита лотерея, а на процес відбору не може вплинути ніхто. Є єдиний офіційний сайт для реєстрації в лотереї «Зелена карта» – це dvlottery.state.gov, офіційний наш сайт. Кожного року з початку жовтня до початку листопада можна заходити на цей сайт, він буде активний. І, звичайно, вам відкриється електронна анкета, і заповнити необхідно буде цю електронну анкету. Дуже все просто, а в основному там потрібні біографічні дані, ім'я, прізвище, по батькові, дата народження, ну і інформація про вашу освіту. Це буквально займає хвилин 10. Це Нік Стокс, візовий офіцер посольства США. Корінний американець, він чудово розмовляє українською, хоч і бідкається на свій словниковий запас. Колись дуже добре знав і, на жаль, дуже багато забув, але ще стараюсь. Каже, хоче пояснити українцям, грін-карт – це лише дозвіл на легальне проживання. Що ж стосується житла та роботи, тут вже справа за вами. Виграш грін-карту дає право поїхати в Америку. Там та людина, яка виграла грін-карту, має сам шукати там хату, роботу і своє нове життя. Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.